дня сьогодні 31 березня, це день, який святкується як Міжнародний день зупинки кровотеч, що загрожують життю. Насправді кровотеч, що загрожують життю, які ми можемо взяти і зупинити своїми руками, існує дві – венозна і артеріальна. І зараз ми коротко розповімо, чим вони відрізняються і як їх насправді зупинити. Чим венозна відрізняється від артеріальної? Лише одним. Венозна не пульсує, артеріальна пульсує, тому що артеріальна кров тече від серця до органів, венозна тече від органів до серця. Не можна їх розрізняти за кольором, тільки за тим, що венозна не пульсує, артеріальна пульсує. Як зупинити кровотечу венозну? Прийшов до мене в гості мій друг Роман, бачу, що в нього величезна рана, він собі впустив якесь скло на руку, і я бачу, що кровотеча венозна, тому що з рани вона стікає поступово, просто капає на підлогу, не пульсуючи. Перше, що треба сказати, так як мені небезпечно лізти в рану без рукавичок, я кажу: Роман, притискай рану рукою. Я в той час одягаю рукавички, так як кров є таким елементом, з яким треба працювати лише в рукавичках, щоб не заразитися якоюсь хворобою. Венозна кровотеча зупиняється, до речі, лише тиснучою пов'язкою, вона не зупиняється жгутом. Що складається тиснуча пов'язка? Перше, що кладеться на рану, це серветка. Серветка кладеться для того, щоб зменшити притік інфекції в цю рану. Наступне, що кладеться на рану, якийсь тиснучий елемент. Це щось тверде, що за своєю площею більше, ніж площа рани, щоб просто воно не провалювалося в цю рану. Це може бути як і скручений бінт, так і мобільний телефон, так і будь-яка баночка, наприклад, з-під хлоргексидину. До речі, венозну артеріальну кровотечу, якщо є рани з венозною чи артеріальною кровотечею, ми не будемо обробляти, тому що нас зараз на це часу немає. Це кровотечі, які загрожують життю. Основне для нас – це зупинити цю кровотечу. Я кладу на рану тиснучий елемент, наприклад, це скручений бінт. Кажу: Роман, притискай міцно. Далі я маю зафіксувати це все. Є декілька простих правил накладання пов'язок. Перше, пов'язки накладаються від периферії до центру, від пальців до серця. Друге, бінт треба ось таким ось чином розмотувати по пацієнтові. Не ось так, тому що таким чином ми не зможемо накласти адекватну пов'язку. І саме головне, на початку цієї пов'язочки тримаємо її бінтик за кінчик. Промотали один раз, бачите, залишився кінчик інший. Загнули його і промотали другий раз. Це робиться для того, щоб зафіксувати кінець пов'язки. Тепер, коли я смикатиму за цей бинт, пов'язка не прокручуватиметься і не злетить. І далі мотаю. Мотаю я максимально туго, максимально якісно, максимально. Тому що це тиснуча пов'язка і вона повинна тиснути. Мотаю максимально туго, прифіксовую тиснучий елемент. Коли я зафіксував тиснучий елемент, я можу зупинитися і зафіксувати пов'язку. Для цього я використаю зворотню петлю. Якщо я мотав в цю сторону, мені необхідно зупинитися, покласти свою руку і почати мотати в іншу сторону. Потім залишки бінта я беру в руку і витягую через петельку. І таким чином у мене виходить зворотня петля, яка повністю фіксує дану пов'язку. Як бачите, по кольору рук вени набухли, рука стала більш сильна. Це означає те, що ми зупинили венозний кровообіг і венозну кровотечу. Далі ж поговоримо про кровотечу артеріальну або кровотечу змішану. Тому що вени і артерії проходять поруч. І дуже часто трапляється так, що кровотеча є змішана, тобто пошкоджується і артерія, і вена. Залишок бинта можемо дати йому в руку. Кровотеча артеріальна, вона пульсує, на відміну від венозної, і зупиняється лише жгутом. Жгутом з англійської мови до нас прилетіло слово турнікет. Це означає жгут лише по-англійськи. Турнікетом прийнято називати от такі от девайси, які були придумані американцями і приїжджають до нас зачасту з Америки. Наприклад, я зараз використаю жгут Кет 7-го покоління. Це американський військовий жгут. Виглядає він ось таким от чином. Жгут накладається лише в 4 місцях на тілі пацієнта. Це верхня третина правого і лівого плеча і верхня третина правого і лівого стегна. Якщо в Романа кровотеча, в даному випадку з передпліччя, то жгут накладається на верхню третину плеча. Ось цей жгут можна накладати на голе тіло.
Якщо ми будемо використовувати старий радянський резиновий гумовий жгут Есмарха, то його можна накладати тільки на тканину. Але я надіюсь, що вам в житті ніколи не буде попадати жгут Есмарха більше в руки, тому що це вже жгути минулого століття. Вони не дуже ефективні і вони, їхня якість дуже залежить від погодних умов, від того, як він зберігався. Вони дуже часто рвуться. Як правильно накласти цей турнікет українською мовою жгут? Ми накладаємо цей жгут на кінцівку, затягуємо, заклеїмо ліпучку і починаємо крутити вороток. Вороток ми крутимо до тих пір, поки не зупиниться кровотеча. Коли ми його закрутили, фіксуємо в спеціальній скобі, заводимо залишок жгута і фіксуємо сірою лентою, на якій написано слово «time», для того, щоб я не забув вказати час накладання жгута. Що важливо, жгут не можна накладати на 2, 3, 4 години, як було при Радянському Союзі. Жгут накладається на 30-40 хвилин. Якщо в нас є кровотеча артеріальна, вона пульсує дуже і дуже сильно, перше, що ми накладаємо, це жгут. Наступне, що ми накладаємо, це тиснуча пов'язка. Через 30-40 хвилин, якщо допомога не прибула, або ми не встигли привезти нашого пацієнта до лікарні, жгут треба дещо розпустити і в цей час міцно притиснути рану рукою, для того, щоб не втрачати кров через рану. Потримати так 5 хвилин, після чого знову затягнути жгут і вказати новий час. І знову засікати 30-40 хвилин. Це досить коротко, і в двох словах ми зупинили вам, як зупиняти найбільш поширені кровотечі. Приходьте до нас на курси, і ми з радістю розповімо вам, як зупиняти інші кровотечі. Кровотечі шиї, кровотечі з паху. Там, де жгут накласти, на жаль, не можна. І саме основне, приходячи до нас, ви зможете відпрацювати це на практиці. Дякую.